У 1950-х роках М-46 була найдалекобійнішою громадою радянської армії та влучала цілі на відстані до 27 кілометрів. Сьогодні в умілих руках українських військових ця гармата влучає цілі на відстані до 37 кілометрів. 130-міліметрова причіпна гармата швидко зарекомендувала себе як ефективний засіб знищення артилерії та живої сили противника. Наші захисники згадують, як нещодавно їхньою ціллю стала ворожа самохідна артилерійська установка 2С9 «Нона». Вони хвасталися цією на весь світ, а тут просто якась гармата 50-х років, нічого від неї не залишили. Маючи координати ворога, наші артилеристи за лічені секунди наводять гармату на ціль. Барабан там є, скільки це барабан. Не хочу його ось там виставляю, скільки мені дають. Потім є рівень. Так же рівень я виставляю. І потім є. Потім виставок, є основна точка наведення, по якій я навівся, бульки, і тоді вже я можу стріляти. М-46 здатна працювати з темпом стрільби до 6 пострілів за хвилину. За підручниками екіпаж гармати 8 чоловік. Утім, наші бійці дають її раду і в 4. Євген Опієнко, Юрій Стоянський, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».